Ідея написання книги у Андрія Рябка, відомого як репер Рабік, виникла не випадково. Адже хлопець цікавиться політикою і любить дискутувати на подібні теми. «Медичне правосуддя. Удар по владі» – це перша книга молодого автора. Поштовхом до написання став звичайний екзамен з політології, під час якого студент запропонував свій метод впливу на владу. Я запитав викладача, чому медицина не може контролювати владу. От, він задав питання, типу, це як? От, і коли я йому розповів більш детальніше якби, свою реалізацію, свої задуми, він сказав, що це дуже класно. За сюжетом, звичайний студент винайшов пристрій, який визначає, чи правду говорить людина. Однак, на відміну від детектора брехні, його обдурити неможливо. І саме такі технології за сценарієм застосовуються до чиновників, щоб визначити їхні наміри. Книга написана в жанрі трилера, однак проста у сприйнятті. Автор зізнається, що не мав на меті писати книгу. Спочатку це був сценарій кінострічки. Мета у мене просто відзняти фільм. З продажі книги я вже буду відповідно бюджет збирати там на обладнання, на сам фільм. Написана книга російською мовою. Зроблено це не випадково, розповідає Андрій Рябко. Таким чином автор має на меті зацікавити і російськомовного читача. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».